На календарі 2 жовтня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 50 хвилин, захід о 18 годині 32 хвилини. Місяць у Тельці, іде 19-та місячна доба. За народним календарем 2 жовтня вшановується пам'ять святих Трохима, Саватія і Зосима Пустельника. З 2 жовтня проходили трохимівські вечірки – вибір наречених. На Трохима не проходить щастя мимо, куди Трохим, туди й воно за ним. Також у це свято бував і перший снігопад. Якщо до цього дня лист з берези і дуба не опав, слід чекати сурової зими. А ось якою буде погода 2 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 2 жовтня 2015 року у Миколаєві та області погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Вітер північно-західний 7-9 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 768 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 28%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 12, плюс 14. Вдень 13-20 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 10, плюс 13. Вдень 18-20 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. День гарний, як для розумової, так і для фізичної роботи. Можливо, у вас з'явиться бажання щонебудь змінити в житті. Не варто планувати на сьогодні серйозну роботу і важливі зустрічі. Ймовірне досягнення великого успіху в різних ділових операціях. Тельці. Сьогодні вас чекають незаплановані витрати. Зустріч з коханою людиною буде незвичайно пристрасною. Щоб уникнути неприємностей, можливо, вам необхідно змінити манеру поведінки і ставлення до деяких знайомих. Сміливо призначайте побачення. Близнюки. Сьогодні енергії у вас хоч відбавляй. Якщо зранку ви ще будете клювати носом, то вже о півдні ваша внутрішня енергія почне вихлюпуватись назовні. Сьогодні несвідомо можуть бути знайдені цікаві та оптимальні способи вирішення застарілих проблем. Виявляться корисним поради та рекомендації друзів, з якими вас пов'язують тривалі відносини. Раки. День принесе багато тривог і хвилювань, пов'язаних з близькою людиною. Звістка, яка сьогодні прийде до вас, стане вельми несподіваною і радісною для всіх домочадців. Ймовірно, поновлення старих серцевих уподобань. Леви. День віщує труднощі у відносинах з колегами, а також з батьками, близькими родичами. Гармонійна космічна ситуація сприятиме вашому фінансовому благополуччю. Зросте ймовірність загострення хронічних захворювань на нервовому ґрунті. Будьте обережні з автомобілем. Діви. На службі сьогодні вам слід бути вкрай обережними і уважними. Добре підуть справи у комерсантів. Не виключено, що ввечір ви проведете з близькою людиною в романтичній обстановці. Терези. Сьогодні цілком можливі серйозні зміни в справах. На всяк випадок обійдіть питання спадщини, інакше нічого крім роздратування і образ не вийде. Співпраця принесе вам прибуток і вигідні ділові зв'язки, ймовірне досягнення великого успіху в різних ділових операціях. Скорпіони. Сьогодні ви організовані, зібрані, здатні виконувати велику роботу. Приділіть особливу увагу діловій сфері. Сьогодні ви сповнені новими ідеями. Стрільці. День сприятливий для зайнятих у сфері техніки та послуг. Можливо, сьогодні доведеться повернутися до питань, які вважаються закритими. Велика ймовірність того, що вас сьогодні попросять заплатити за старими рахунками. Козероги. День сповнений лінню і може бути пагубним для здоров'я. Всі неприємності, які підстерігають вас сьогодні, сприймайте без емоцій. Ймовірне поновлення старих серцевих уподобань. Водолії. Сьогодні ви будете душею компанії. Друзі можуть вас запросити в театр або в кіно. Можливо, сьогодні вам запропонують вигідну справу. Будьте обережні з автомобілем. Риби. Сьогодні ви бадьорі та ініціативні. Всі справи будуть вдаватися. В роботі слід бути гранично уважним, тому що ви можете зробити елементарну помилку, яка приведе до фінансових витрат. Ніхто сьогодні не буде скаржитись на відсутність натхнення. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!